Більше половини українських сімей розлучається, повідомляє Інститут демографії та соцдосліджень Національної академії наук України. Цю проблему обговорювали на обласному форумі сім'ї, який організували на Тернопільщині вперше. Більше про це розкаже гість студії, співорганізатор цього форуму, юрист Іван Мудрий. Вітаю вас. Доброго вечора. Розпочнемо розмову уже через декілька хвилин, а поки переглянемо сюжет. Проходить реєстрацію для участі у форумі подружжя з Тернополя Богдан і Ольга Чайківські. Разом живуть 28 років, виховують троє дітей. Зараз велика дуже проблема є в сім'ї, тому що в сім'ї, як такі, немає такого правдивого діалогу між подружжям. І тому ми, коли зазнали такої кризи в своєму подружжі, які ми приблизно 15 років назад були на перших реколекціях, відчули, що таке діалог, як ним користуватися, так користуватися ним як добре загостреним інструментом, який є дієвий, який може бути любов, злагода, мир, спокій, якщо є правильний діалог, яке є розуміння, коли дружина не тільки ставить претензії, вміє слухати, а чоловік так в такому взаємно. Стараємося брати участь в всіх заходах, які відбуваються десь на рівні церкви, для того, щоб презентувати спільноту, щоб чим більше родин, подружніх пар могли взяти участь в такому заході. І кожна збережена сім'я – це щастя дитини, це щастя родини, це щастя України. Отець Мирон виховує семеро дітей. Троє з них взяв на виховання з інтернату у свою сім'ю. Він розповів учасникам форуму про свій досвід у вихованні дітей. Ми хотіли так, навіть своєю присутністю у цієї панельній дискусії звернути увагу, що сім'я – це є перш за все зв'язок. Зв'язок, який є між двома людьми, чоловіком і дружиною – це найголовніше. І цей зв'язок є в Бозі. Цей зв'язок є скріплений і побудований на цій християнській традиції, на святій тайні подружжя. Експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин Андріан Буковинський розповів учасникам форуму про виклики та завдання, які стоять перед українською сім'єю. Статистика на загал по Україні – понад 65% розлучень. Більше половина українських дітей росте і виховується без рідного батька. Основна проблематика полягає в неготовності людей до створення сім'ї, неготовності до виховання дітей і відповідального батьківства. Тому ми презентуємо цілий ряд освітніх програм, в тому числі підготовки до подружнього життя. Директор Мишковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Андрій Чернець з педагогом працює 22 роки. Каже, сімейні цінності застосовують на уроках християнської етики, образотворчого мистецтва, української літератури, світової літератури, історії. Школа зацікавлена в тому, аби була збережена сім'я, щоб діти, відчуваючи себе в родині добрими, щирими, приходили до школи, і це теж була для них своя родина. Чого ми прагнемо, практично усі колеги, мої колеги прагнуть цього, аби добитися тої широкої цілі єдності між родиною, між педагогами, між батьками, між учнями. Також педагоги обговорили концепцію нової української школи з урахуванням сімейних цінностей. Ми передбачаємо, що буде окремий курс підготовки вчителів, які зможуть викладати цей предмет «Основи сім'ї». За цим, звичайно, що після форуму ми будемо мати декларацію, щоб все-таки захистити українську традиційну сім'ю. Нагадаю, у нашій студії юрист, співорганізатор обласного форуму сім'ї на Тернопільщині Іван Мудрій. І одразу хочу запитати, які завдання ставили перед собою, організовуючи такий форум? Мета форуму, до якого ми готувалися декілька місяців, полягала в тому, щоб консолідувати, зібрати педагогів, держслужбовців, засоби масової інформації, підприємців, привернути увагу до проблематики, які є сьогодні в українських сім'ях. Чому саме був проведений цей форум тепер? Форум провели
тому що так сталися обставини, так, коли держадміністрація і міська рада, які значно нам допомогли в організації форуму, також гості, яких ми запрошували, експертів, так склалося, що просто це. Ми сюжет вже безпосередньо почули, які питання були порушені на форумі. Також хочу, щоб ви розказали більш докладніше, можливо, до тих, які висновки були зроблені під час проведення форуму, і також ті шляхи вирішення проблеми, які напрацьовані. Дякую. Було піднято цілий ряд питань. Перше, які стосувалося, зокрема, сім'ї. А друге питання, яке також було підняте, це питання батьківства в контексті відповідального татівства, якщо так можна сказати. Тому що ми бачимо, по-перше, в сім'ї бачимо розлади, і якось потрібно впливати на те, щоб сім'я ставала міцнішою. А друге, це відповідальність чоловіків брати на себе роль тата, бути більше часу з дітьми і не бути просто присутнім в житті, так, я є, а брати активну участь в житті своїх дітей. Наскільки проблема розлучень характерна загалом для нашого регіону? Ми чули статистику щодо загалом України, тобто більше половини українських сімей розлучається. Зокрема, про це повідомив Інститут демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України щодо Тернопільщини, що відомо. Коли ми говоримо про відсотки, це дуже таке загальне вираз. Якщо зайти на сайт управління статистики і ввести параметри минулого року, взяти розлучення, то по Тернопільській області можна констатувати факт 7 розлучень кожного дня. Тобто подумати просто в цифру. 7 кожен день. Це 7 сімей розпадається, яких як мінімум 1-2 дитинки, вони залишаються без одного з батьків. Це цифра катастрофічна насправді. Які наслідки такої ситуації, на вашу думку? Наслідки є, по-перше, для самих тих, хто розлучається. Якщо ми бачимо фільми, навіть самі переживали, коли тільки ми зустрічалися з людиною, яка нам подобається, і наші стосунки розбивались, так? Все рівно це відображало на нас якийсь негативний. Так? Ми плакали, ми не хотіли з дому виходити, їли тоне морозива. А коли ж люди прожили разом? Коли в них вже є щось спільне минуле, і вони мріяли про майбутнє, і тут воно розпадається, це трагедія для обох дорослих. Коли ж ми дивимося, якщо в них є діти, так, то, по-перше, вже в цьому віці вони отримують травму, і це в першу чергу супроводжується, що дитина себе винить в тому, що тато з мамою, які вона любить, неймовірно, вони вже не живуть разом, вона не може зрозуміти, чому. І вона бере цю відповідальність на себе. Друге, ми спостерігаємо в таких дітях агресію і інші наслідки, про які можуть говорити психологи. І третє, що є найбільш небезпечним, вони вже отримують певну модель на своє майбутнє життя. І вони знають, що якщо не вийшло, то можна спробувати щось інше. Мені подобається одна така притча, на до певної міри гумористична, де дідусь побачив, що внук викинув там телефон чи радіо, і каже, нащо ти це зробив? А цей внук відповідає, воно ж не працює. А ти б що зробив, дідусь? А дідусь відповів, каже, я ще з того часу, коли речі, які ламались, їх не викидали, а лагодили. Те ж саме з відносинами. Ми можемо їх просто залишити, викинути, а можемо попрацювати, як ми чули в сюжеті, полагодити їх. І також хочу почути від вас, на вашу думку, що загрожує українській сім'ї, зокрема, що загрожує сім'ї Тернопільщини? Дуже цікаве питання, і це питання часто задаю собі. І вперше я задаю просте запитання, а якою ми бачимо українську сім'ю? Так, якщо згадати, це є гарна родина, це є чоловік, дружина, є купка діток, є дідусі, бабусі. Це не просто собі чоловік і жінка, так? А це гарна родина. І це в нашій уяві це є хороша українська сім'я. Що загрожує? Відповідно, чи бачимо ми сьогоднішній день таку модель? Дуже рідко. Ми бачимо, знову ж, ті самі розлучення. Ми бачимо небажання людей працювати над своїми відносинами. Це можна підвести до таких внутрішніх загроз української сім'ї. Друге, зовнішні загрози, те, що ми бачимо, що сьогодні активно впроваджується, що подружжя – це не
мусить бути чоловік і дружина. Ну, це зовнішні загрози. Як можна врятувати, на вашу думку, сім'ю від розлучення? Сім'ю від розлучення. Статистика говорить, що якщо пара вже має на меті розлучитися, це дуже важко їх назад вправити, і щоб вони не захотіли цього. Найперше, потрібно вчитися і мати бажання. Приклад, який я завжди використовую, і я з цим зустикався в професії під час своєї роботи, коли подружжя хочуть розлучитися, вони десь йдуть в суд, і вони використовують, вони десь появляється в них купа енергії, щоб один одного обляти брудом. Чому цю енергію не використати не на обливання брудом, а на пошук того, що є добре в кожного? Згадати, а чому ми одружились з цим чоловіком, чому одружився з цією дівчиною, що в них було добре, і триматися за це добре, і на основі цього відбудовувати відносини. Та, це не є легко, але це можливо. 13 травня цього року у Тернополі відбувся марш за сім'ю. Як повідомили організатори, центром міста пройшло понад 2000 сімейних пар. Пропоную згадати, як це відбувалося. Марш за сім'ю прийшли підтримати понад 500 тернопільських сімей з дітьми. Цим вони хочуть нагадати суспільству про традиційні цінності української родини. Це повагу до батьків, любов, віру в Бога та міцну сім'ю. Стартував марш від старого парку. Поки збиралися, спілкувалися між собою, знайомились, адже на акцію прийшли цілими родинами. Ми прийшли з сім'єю, щоб сьогодні заявити перед всім суспільством, що біблійні цінності – це є самі важливі в цьому житті. І коли втрачається мораль, не буде і духовного ніякого розвитку, ні матеріального добробуту. Тому ми за те, щоб відстоювати біблійні цінності, і насамперед сім'я має бути чоловік, жінка, діти, і виховувати в такому сімейному середовищі дітей. Яка твоя сім'я? Дружна, велика, сестрички повно. Я прийшов з батьками, тому що я за здорову сім'ю, я за те, щоб був мама, тато і діти, щоб була хороша атмосфера сім'ї, і щоб виховання дітей воно було мудре і в добрих намірах. Ярослав Шозда прийшов на акцію з дружиною Іриною. У них 7 дітей. Тато, мама і та діти – це є сім'я, і ми підтримуємо традиції такі. І сьогодні у нас йде шлях, що ми підтримуємо, що тільки має бути тато і мама. Інших не має бути. Є це взяти біблійні принципи. І хочемо показати, що існує батьки, існують мами наші. Хочемо цією ходою засвідчити те, що сім'я – це є важливо і в суспільстві, і в Божих очах, і що повинні, щоб була і мама, і тато, і дітки. Що це є так законно, і так є і правильно. Для цього ми якраз і зібралися всі, і хочемо це показати. Марш за сім'ю та майбутнє у Тернополі проводять уже втретє. Учасники маршу за сім'ю пройшли головною вулицею Тернополя до театрального майдану. Там вони ділилися з перехожими своїми порадами, як збудувати родинне щастя, як виховувати дітей у любові та не сваритися. Отож, як ми дізналися зі сюжету, третій раз у Тернополі відбувся марш за сім'ю. І розкажіть також, з якою метою, зокрема, організовуються такі марші, що вони мають показати? Дякую. Це справді гарний час в нашому місті, який не тільки є марш. Це свято сім'ї, яке складається з двох частин. Це безпосередньо з маршу. І друге – це сімейного містечка, де батьки з дітьми або чоловік з дружиною можуть гарно провести час. Чому це організовується? Для того, щоб, знову ж таки, привернути увагу людей, суспільства до проблематики сім'ї. Тому що про сім'ю сьогодні десь виглядає так, що забули.
Ми маємо різні міністерства, маємо різні управління, маємо в міністерстві, сьогодні в Кабінеті міністрів навіть посаду з гендерної рівності, а в нас немає зовсім нічого про сімейного. То явно якась дискримінація відбувається. І ми хочемо привернути увагу і достукатись. Вже 2 роки, здається, Україна живе без національної сімейної програми. Потрібно щось зробити. Ми говоримо, о, в нас багато розлучень, в нас багато дітей-сиріт, але зі сторони держави нічого не робиться, щоб це якось зупинити, або врегулювати, або якось вплинути. І ми цими маршами, ми достукатись хочемо до влади, щоб щось робилось в напрямку сім'ї. Що саме має робитися у напрямку сім'ї? Зокрема, від чого варто захищати інститут сім'ї? Це трішечки я не згоден з цим формулюванням захищати інститут сім'ї, тому що на нього ніхто не нападає дуже сильно, але потрібно розвивати сімейні цінності, розвивати цінність сім'ї. І це потрібно починати ще від молодих людей. Потрібно дітям в старших класах говорити, як будувати правильно відносини. Молоді обов'язково проводити підготовку до шлюбу. Давати якісь основи, як молодим людям спілкуватися, як їм вести спільний побут. Сьогодні ми бачимо час такої індивідуалізації, коли більшість молодих людей, як просто зайти в кафе і побачити, що всі сидять в телефонах і не особливо навіть звертають до одного увагу. Це саме відбувається в сім'ї. Наша поведінка, вона не змінюється з печаткою чи з вінчанням церкви. Нам потрібно вчитися, як правильно будувати сім'ю. Заступник начальника управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич під час форуму сім'ї зазначила про те, як, зокрема, відображені сімейні цінності в концепції нової української школи. Що з цього приводу можете сказати? Вони ніяк не є відображені. Просто на сьогоднішній день є затверджено ряд програм під основи сім'ї, підготовка молоді до подружнього життя, які мають гриф Міністерства освіти, і мова йде про те, що на рівні факультативів або гуртків давати дітям ці уроки. Як сімейний рух на Тернопільщині планує далі розвиватися? Ми хочемо більше говорити про те, як будувати відносини в сім'ї. Ми хочемо, щоб не тільки у Тернополі проходили марші, проходили форуми. Ми хочемо, щоб їх чим більше ставало в районах нашої області. Хоча слід зазначити, що цього року під Волочиську ми мали вже другий марш за сім'ю, проходив також у Бережанах свято сім'ї. Свято сім'ї організовується по інших районних центрах. Тобто, чим більше ми будемо говорити про сім'ю, тим більше люди захочуть мати хороші, добрі відносини. Тому що це щастя для них і запорука гарного і щасливого життя для їхніх дітей. Як, на вашу думку, загалом популяризація сім'ї може вплинути на ситуацію з розлученнями? Їх ставатиме менше. Ну, яким чином загалом досягти цієї тенденції, щоб їх ставало менше? На це, напевно, підсумовувати все, що було сказано. Це починаючи з власного прикладу батьками. Коли батьки вирішують, що в жодному випадку вони не розлучаться, незалежно від що б не було. Друге, коли вони починають працювати над своїми відносинами, коли тато любить маму, мама любить тата, і це бачать дітки, вони вчаться любити теж. Коли вони виростають в школі, вони отримують хороші, якісні знання, як будувати відносини, як ставитись до протилежної статі, як себе виховати, щоб бути добрим чоловіком або доброю дружиною. Розуміти потреби один одного. Вони це отримують в школі вже на етапі одруження. Вони отримують чи десь при органах РАЦУ, чи при церкві, вони отримують знання, як готуватись до підготовки до шлюбу. А вже після шлюбу, якщо ми плануємо мати теж різноманітні тренінги про те, які будуть зачіпати різні грані сімейного життя. І це буде допомагати людям
виходити з якихось криз або навіть не доходити до криз. Що можете порадити подружжю, яка вже подумує про розлучення? Я би попросив їх подумати про майбутнє своїх дітей. Це трішечки може протверезити і охолодити гарячі голови. А друге, звернутися або до священника, або до психолога, щоб, якщо вони вже не можуть вийти з своєї кризи, щоб просто допомогти. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з юристом, співорганізатором обласного форуму сім'ї на Тернопільщині Іваном Мудрим. До зустрічі в ефірі. Дякую.